Ось цю вербу мешканці будинку на Городоцькій просили зрізати ще 2 роки тому. Казали, з дня на день може впасти і наробити біди комусь з перехожих. Тепер частина верби нарешті впала сама. Вітер став, і став дощик крапити, і то раз вітер так потягнув, і чую щось бабах, думаю, що що сталося, так запуркутало. Дивлюся, дуже верба лежить. Все. А це вже вулиця Шевченка. Тут також дерево впало від пориву вітру. Воно досить сухе було, і великий діаметр. І був вчора буравій, чи вітер там, і воно впало. А як воно лежало? Де воно було? Та впало на територію, ну, на кусочок дороги. І прийшлося нам порізати його. І комунальні, і приватні служби ще з 8 ранку розчищали місто від гілляк та сміття. Лише з залізничного району вивезуть до 5-6 вантажівок деревини. Забираємо і гілля, і сміття, і куски деревини, тому що сортувати його нереально, бо воно все одно вивозиться все на сміттєзвалище. Тобто немає у Львові ще якогось підприємства, яке б, допустимо, дерево могло переробляти там на інші речі. Додалося роботи і енергетикам. З 8 годин. А скільки виїздів вже мали? 5. Найбільше повітряних ліній обірвало в Личаківському районі. В Залізничному 300 будинків залишились без електрики. Основною причиною стається знеструмлення через обрив повітряних ліній, проводів, які застаріли і практично в деяких лініях вичерпали свій ресурс, і також падіння гілок дерев. Вже до обіду електропостачання відновили до всіх помешкань львів'ян. Любомир Ференц, Олег Кухар, наш репортер.